Шановні колеги, оголошую електронну реєстрацію після другої перерви. Прошу включити систему, прошу депутатів зареєструватися. Колеги, в нас в залі присутні 57 депутатів, ми можемо продовжити нашу роботу. Я не можу без олівця. Розглядається питання номер 13 згідно порядку денного про участь у конкурсах проєктів програм міжнародної технічної допомоги та донорських програм. Проєкт рішення номер 13 на окремому аркуші доповідає Цимбалюк Юрій Володимирович, начальник відділу з питань міжнародних зв'язків, інвестицій та проєктної діяльності виконавчого апарату обласної ради. Проєкт рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань європейської інтеграції, міжнародного співробітництва, інвестицій та розвитку туризму. Комісія рекомендувала питання до розгляду на сесії. Прошу, Юрій Володимирович. Шановні депутати. Юрій Володимирович, у декількох словах суть питання. Зрозуміло. Це важливо. Депутати, до розгляду вам пропонується проєкт рішення обласної ради щодо участі обласної ради у конкурсах проєктів програм міжнародної технічної допомоги та інших донорських програм. Дане рішення напрацьовано в зв'язку з тим, що більшість міжнародних конкурсів оголошується в стислі терміни, переважно місячний. Тому підготувати рішення обласної ради щодо концепції проєктів на розгляд чергових сесій вкрай важко, і ми втрачаємо можливість брати участь у конкурсах. Тому для своєчасного подання проєктних заявок на участь у конкурсах проєктів пропонується уповноважити голову обласної ради підписувати документи, пов'язані з розробкою та поданням проєктних заявок на участь у конкурсі. На підставі рекомендацій постійної комісії обласної ради з питань європейської інтеграції, міжнародного співробітництва, інвестицій та розвитку туризму. У мене коротко все. Колеги, тобто ви зрозуміли, бо інакше ми мусимо чекати кожної наступної сесії. Так, якщо є можливість взяти участь в конкурсі, це просто заявка на участь. Це не означає, що ми вже там якісь гроші кладемо, все решта. Коли в конкурсі виграємо, тоді вже на сесію буде винесене питання щодо там участі обласної ради у співфінансуванні того чи іншого проєкту. Чи є запитання до доповідача? Немає. Юрій Лиш, прошу сідати. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 57, голосувало 7, рішення прийняте. А є Манолій Васильович? Є, так? А, ні, бо я думаю, що це перше питання, в якому не було бажання взяти участь в обговоренні. Тому я думаю, чому? Репліка, будь ласка, Піцуряк. Манолій Піцуряк, фракція «Свобода». Пане голово, я тут в залі є. Але те, що написано кількість депутатів, не відповідає тому, що є картки поставлені, а депутатів немає. Тому перевірте наявність депутатів чи є кворум. Картки поставлені, а депутатів немає. Як голосування? А подивіться. Шановні колеги, в нас ніби по голосуванню є 57 депутатів. Чи є доцільність зробити перекличку? Ніхто ні за кого не голосує? Бо в нас вже були такі негідні випадки, коли люди кнопкодавили. Це не гарно, так не можна робити. А во картки ззаду ставлені. Шановні колеги, переходимо до розгляду наступного питання. Шановні колеги, я прошу, щоб не було жодних претензій, я прошу зробити перереєстрацію в письмовому вигляді. Будь ласка, Василь Іванович, поможіть. Ну от вже є претензії, що картки голосують. Шановні колеги, я прошу витягнути всі карточки зараз, приготуватися до перереєстрації електронної. Витягніть, будь ласка, всі карточки. В депутатів, які не присутні, витягніть карточки, покладіть їх на робоче місце, щоб ми не допустили факту кнопкодавства.
Прошу, витягніть всі карточки. Всі, будь ласка, витягніть. І в сусідів, яких немає, так само повитягуйте карточки. А тепер, будь ласка, давайте ще раз переструємося в електронному варіанті. От бачите, 4 карточки, ми виділи, 4 карточки є, 6 є. Ну чиїсь карточки працюють без нас? 7 карточок працює. Будь ласка, витягніть всі карточки. А тоді, хто присутній, поставить їх. Ще одна карточка десь є. Шановні колеги, а тепер, будь ласка, зробимо перереєстрацію. Включіть систему для реєстрації, вставте карточки ті депутати, які присутні. Даруйте, я не хотів прецеденту, щоб потім хтось оспорював наше рішення. Зараз в залі присутні 39 депутатів. Колеги, у нас в залі присутні 39 депутатів. Наша сесія неповноважна. А ви казали, що треба робити перереєстрацію. Колеги, вставте, будь ласка, правильно ваші карточки. Ні, ну, я тобі показую, що є. Візуально в залі має бути більше. Подивіться, чи правильно вставлять карточки. Система, шановні, таке враження, що система дає збій, прохання, будь ласка, ще раз витягніть карточки із ніж. Витягнули, так? Тепер, будь ласка, знову ставте карточку в систему і проведемо реєстрацію. Оператори, будь ласка, проведіть реєстрацію. А тепер сесія повноважна, шановні колеги. Розглядається питання номер 14 у порядку денному про план роботи обласної ради 7-го демократичного скликання на 2017 рік. Проєкт рішення номер 14 в окремій брошурі. Доповідає Гладій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради. Проєкт розглянуто на засіданнях усіх постійних комісій обласної ради, рекомендовано до розгляду на сесії. Будь ласка, Василь Іванович. Шановні колеги депутати, шановні присутні, проєкт рішення про план роботи обласної ради 7-го демократичного скликання на 2017 рік складається з трьох розділів. Перший розділ – питання, що розглядатимуться на сесіях обласної ради. Поквартально даний розділ сформований за пропозиціями постійних комісій обласної ради, виконавчого апарату ради, депутатського корпусу, а також за пропозиціями обласної державної адміністрації, голови та всіх структурних підрозділів. Зразу хочу сказати, що даний перелік питань, що розглядатимуться на сесіях обласної ради у 2017 році, не є вичерпним. Це є ті питання, які ми беремо зобов'язання розглянути протягом 2017 року. Ви розумієте, що буде набагато більше ініціатив і проєктів рішень, тому це тільки ті, які були офіційно запропоновані для розгляду на пленарному засіданні сесії обласної ради, і з них сформований перший розділ.
Другий розділ даного проєкту рішення – це питання, пов'язані з депутатською діяльністю та виконанням депутатських повноважень. У ньому мова йде про організацію проведення єдиного дня депутата у виборчих округах, про проведення днів депутатів в обласній раді, що стосується узагальнення пропозицій зауважень депутатів, а також висвітлення діяльності обласної ради та її органів в засобах масової інформації. І третій розділ даного проєкту рішення – це питання щодо реалізації угоди між обласною радою, районними міськими радами міст обласного значення. Мова йде в ньому про організацію роботи консультативної ради з питань місцевого самоврядування, організація підвищення кваліфікації працівників тощо. Даний проєкт рішення узгоджений всіма постійними комісіями обласної ради і є пропозиція прийняти його. Дякую за увагу. Колеги, чи є запитання? Є, будь ласка, запишіться для запитань. Галабала Оля Юріївна, включіть мікрофон. Шановний Василь Іванович, або я не знаю, можливо, це питання до Олександра Максимовича, чи можете ви уточнити про виїзні сесії, які плануються, для того, щоб ми потім могли з урахуванням цього давати пропозиції до проекту рішення? Дякую. Так, так, я Оля Юріївна, я власне, ми напрацювали підхід до виїзних сесій і до їхньої тематики вже в той час, коли проект рішення був напрацьований. На нараді голів фракції, на президії ми це узгодили, і тому я планував зараз подати пропозицію, щоб, вже потім поставлю на голосування, щоб у другому кварталі ми провели одну виїзну сесію, і вона повинна бути на екологічну тематику, я вже це озвучував на початку нашої роботи, і другу виїзну сесію в четвертому кварталі, це орієнтовно жовтень-листопад, і вона буде на тематику функціонування охорони здоров'я в умовах децентралізації і добровільного об'єднання громад. Тому я потім поставлю на голосування, коли приймемо проєкт рішення за основу. Колеги, дякую, Василь Іванович, присідайте, будь ласка, запитання вичерпані. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Є. Прошу записатися. Галабала Оля Юріївна, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Я прошу, по-перше, можливо, це не включати саме в цей проєкт рішення, але на екологічній сесії обов'язково розглянути питання, які стосуються поводження з твердими побутовими відходами, тобто питання зі сміттям, і питання, які стосуються роботи національних парків, про що ми з вами говорили на лісовій сесії. Також, якщо повертатися до лісової сесії, я пропоную у четвертому кварталі розглянути питання діяльності облагролісу. Якщо там буде новий керівник, відповідно, він буде мати достатньо часу для того, щоб розібратися в роботі підприємства і доповісти на сесії депутатам, що там відбувається. І третє – це питання надрокористування. Я не знаю, чи ми можемо це винести, розгляд питання, на якусь окрему сесію, не тематичну, чи ми встигнемо це розглянути в контексті екологічної сесії. Будь ласка, уточніть, куди ми можемо питання по надрокористуванню розмістити. Дякую. Так, Ольгор, десь приблизно ми так планували порядок денний нашої екологічної виїзної сесії тематичної. В нас би мало питання перспектив функціонування Дністровського регіонального ландшафтного парку. Можливо, до того часу дирекція вже напрацює якісь перспективні плани свої. Це одне питання. Друге питання – це дійсно стратегія поводження з твердими побутовими відходами в нашій області. Третє питання, думаю, що до того часу повернеться вже з узгодження зі столичних кабінетів наш проект положення про порядок надання надр в користування. І, власне, ну, от ці питання ми так і планували, такий комплекс питань винести. Тобто екологічна тематика одна, найголовніші питання ці, можливо, ще якісь додадуться. Ну, так. Це одне. І друге, на продовження вашого питання про Івано-Франківськ облагроліс. Власне, так само я подав пропозицію на президії. Я хотів би, щоб вона була протокольно зафіксована сьогодні. Я пропоную, щоб ми почали з тими комунальними підприємствами, які напряму підпорядковані обласній раді. Себто обласна рада є органом управління, розглядати плани їхньої фінансово-економічної діяльності на рік.
як це роблять така практика на рівні Кабінету міністрів. Принаймні, я пропоную, щоб це ми почали робити на рівні тих комісій, а в нас розписано, яка комісія, які підприємства курує. Нагадую, це ті підприємства, які орган управління, для яких є обласна рада. Тобто ми не будемо казати там про, про лікарні, про школи-інтернати, а це Івано-Франківська оборголіз, про експерт, автопарк, ну і так далі. От, розглядати їх на відповідних комісіях, а за пропозиціями комісії виносити на розгляд сесії. Ну і цілком очевидно, що це може бути, хочете, ми зараз можемо поставити на голосування, щоб внести до порядку денного, що в четвертому кварталі розглянути питання, зокрема на сесії, про існуючі стани перспективної діяльності Івано-Франківського облагоролісу. Попович Василь Борисович. Василь Попович, фракція «Свободи». Знаєте, я повністю підтримую це, щоб ми провели таку сесію, але питання поводження з твердими побутовими відходами – це, напевно, окрема сесія обласної ради, оскільки по різних районах виникають проблеми. В Коломиї є напруженість по вивозу сміття, там перегружений полігон. На Двірнянському районі величезна проблема сьогодні вже виникла, оскільки села не мають куди возити, бо тільки місто Надвірна обслуговує полігон твердих побутових відходів. Невідомо, куди вивозиться сміття з Верховинського району, з Косівського. Тобто там є ціле Городенка, Снятин. Це фактично стихійні сміттєзвалища, які час від часу навіть по центральних ЗМІ виникає оця проблема. Тому я думаю, що це тема окремої сесії, де виробити, напрацювати цілу програму поводження з твердими побутовими відходами. Я знаю, що є якісь напрацювання обласної адміністрації, можливо, будуть думки в депутатів, які представляють ті чи інші території, райони. Наступне, я би пропонував все ж таки в наш розгляд внести одним із питань, можливо, спеціалісти хай би підготувалися, науково-технічний потенціал нашої області з приводу альтернативних джерел енергетики. Тобто це гідроелектростанції, ті, які є скандальні, зараз ми чуємо про них, це енергія вітру, енергія сонця, тобто те, що чим наша область є приваблива, оскільки світ сьогодні рухається в цьому напрямку, і ми не повинні пасти задніх, відповідно, з'ясувати для себе, що ми можемо на нашій географічно розташованій території. Ну і наостанок питання, це те, яке я десь запит минулого року давав по цьому, це дитяча лікарня. Дотепер не врегульовані трудові відносини з головним лікарем. Наскільки я пам'ятаю, минулих сесій ми підписали контракти з відповідними лікарями обласної лікарні, інших обласних установ медичних. Тільки дитяча лікарня чомусь, за невідомих для мене причин, не врегульовані ці відносини. Дякую. Дякую. Ну, що стосується дитячої лікарні, ну, будемо чекати пропозиції від обласної державної адміністрації на розгляд сесії. Це не треба ставити до плану роботи, бо це поточна діяльність. Ми не тільки одну лікарню слухаємо, ми поточно на ті чи інші сесії призначаємо керівників тих чи інших закладів. А от питання аналізу науково-технічного потенціалу нашої області в сенсі альтернативної енергетики можна було б поставити, на мою думку, до четвертого кварталу, щоб, скажімо, перед прийняттям бюджету на наступний рік отримати якусь аналітику, якщо потрібно, закласти якісь кошти для того, щоб активізувати цей потенціал. Я поставлю це на голосування. Колеги, немає потреби більше в обговоренні? Немає. В такому разі ставлю на голосування ті пропозиції, які поступили. А, прошу вибачення. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу. Прошу визначатися. За 68, не голосувало 2, рішення прийняте. І ті пропозиції, які ми вже озвучили. Отже, нагадую, перше, на другий квартал цього року поставити питання проведення виїзної сесії на екологічну тематику. Редакційно ми це опрацюємо. Хто за цю пропозицію, прошу визначатися. Ну, ми це вже виберемо, де саме. Є попередні плани, є, а де... Щоб ми не загадували наперед, бо це вже технічні питання.
За 67, проти 1, голосували 2, рішення прийняте. Друга пропозиція – в четвертому кварталі поставити питання проведення виїзної сесії на тематику функціонування системи охорони здоров'я в умовах децентралізації добровільного об'єднання громад. Хто за цю пропозицію, прошу визначатися. За 61, проти 1, не голосувало 2, рішення прийняте. Пропозиція депутата Поповича в четвертому кварталі поставити питання аналіз науково-технічного потенціалу регіону і перспективи застосування альтернативної енергетики. Десь приблизно так воно мало би звучати. Прошу визначатися. За 68, утримався 1, не голосував 1, рішення прийняте. Колеги, за урахування проголосованих пропозицій ставлю проєкт рішення. Прошу вибачення. Я зрозумів. Прошу записатись для внесення пропозицій, бо я думаю, що під час обговорення пропозиції лунали. Добре, і по Гролісу зараз. Так, добре, що нагадали. Ну, є пропозиція. Колеги, даруйте, перед тим, як дати слово, нагадала Оля Юріна, і була пропозиція на четвертий квартал поставити в порядок денний тої сесії, яка буде, аналіз існуючого стану і перспектив функціонування нашого комунального підприємства Івано-Франківськ облагроліс. Прошу голосувати і визначатися по цій пропозиції. За 59, утримався 5, голосувало 6, рішення прийняте. Будь ласка, Іванів Назарій, помилково. Королик Михайло, помилково. Некоров Святослав. Святослав Некоров, фракція «Самопоміч», перший виборчий округ. Та пропозиція, яка звучала на початку, внести пункт у другий квартал про стратегію пасажирських перевезень, під яким вже відповідно прийняти ряд звернень і рішення про створення комунального підприємства з автоперевезення. Колеги, ставлю на голосування пропозицію депутата в другому кварталі розглянути питання існуючого стану і стратегії пасажирських перевезень Івано-Франківської області. Прошу визначатися. За 65, утрималось 2, не голосувало 3, рішення прийняте. Книжук Петро Васильович. Випадково, помилково. Оздоровіч Василь Васильович. Випадково. Гончарук Олег Романович. Випадково. Колеги, вичерпані пропозиції. В такому разі ставлено голосування проєкт рішення в цілому з урахуванням проголосованих пропозицій. Прошу визначатися. За 66, утримався 1, голосувало 3, рішення прийняте. Розглядається питання про затвердження меморандуму про міжрегіональну співпрацю між Полтавською обласною радою, Закарпатською обласною радою та Івано-Франківською обласною радою. Колеги, з вашого дозволу з цього питання доповім я. Пригадуєте, що на нашій виїзній сесії у нас були присутні, на моє запрошення, голови обласних рад Полтавської і Закарпатської у відповідь на те, що, знову ж таки, голова Полтавської обласної ради, він перший ініціював, запросив нас бути в Полтаві. Під час цих відвідин ми напрацювали меморандум про співпрацю, він стосується різноманітних сфер – гуманітарної, спортивної, культурної, обмін досвідом щодо надрокористування, ну і так далі. Цей меморандум підписаний.
двома іншими обласними радами Полтавською і Закарпатською, він затверджений на сесіях обласної ради, відповідно, пропонується проект рішення затвердити цей меморандум в тому числі нам. Очевидно, що такий меморандум виносить характер намірів про співпрацю, а як ці наміри вже вилються в конкретні дії нашого спілкування по вертикалі між регіонами і таким чином скріплення єдності і соборності України, ну, це вже буде залежати від нас. Чи є запитання, колеги? Немає. Дякую. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає. Ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому. Так я ж питав, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні. Прошу, колеги, прошу вибачення, прошу записатися для обговорення. Ну, я питав. Мільченко Оксана Михайлівна, будь ласка. Випадково. А Підсуряк теж випадково чи ні? Підсуряк Манолій Васильович, випадково? Ні. Манолій Підсуряк, фракція «Свобода», голова постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Пане голово, у залі дуже гіпоксія, депутати втомилися, тому ми можемо деякі помилки робити. Можемо, подумаємо, може призупинити наше засідання, перенести на інший термін. А тепер по суті. Я би запропонував те, що говорив на президії, звернутися до наших сусідів Чернівецької обласної ради, Тернопільської обласної ради і Львівської обласної ради взяти участь у підписанні даного меморандуму, оскільки дуже багато спільних питань і екології, і туризму, і видобування нафтогазової промисловості у цих трьох областях існують. Звернутися до них, якщо мають бажання, воно було б дуже доцільно, щоб ці області брали участь у такій співпраці. Дякую. Дякую, Миколай Васильович. Ми мали намір, власне, з цими головами обговорити питання під час нашої виїзної сесії, яка проходила в вигоді Долинського району. Запросили на цю сесію, окрім голови Полтавської обласної ради і Закарпатської обласної ради, голову так само Львівської і Чернівецької обласних рад. З поважних причин вони не змогли тоді прибути, але це питання залишається. Я думаю, що черговий раз ми можемо їх запросити, знову ж таки, якщо будемо проводити сесію на екологічну тематику. Даруйте, видам наші плани. Ми хотіли би, очевидно, її провести десь на території Дністровського каньйону, а це питання, яке турбує і наших сусідів. Можливо, ми запросимо або ж голів, або принаймні, як мінімум, представників цих обласних рад на цю сесію. Тобто, в будь-якому разі ми такі контакти будемо продовжувати. Більш немає, колеги, бажаючих взяти участь у обговоренні. Ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися. За 68, проти, утримувався один, не голосував один, рішення прийняте. Розглядається питання про проголошення в області 2017 року роком Української повстанської армії, проєкт рішення номер 16 на окремому аркуші. Проєкт розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики свободи слова, рекомендовано до розгляду на сесії. З вашого дозволу, колеги, доповідати рішення буду я. Ну, у нас така вже практика вводиться, що ми той чи інший рік в честь тої чи іншої ювілейної дати оголошуємо роком такого явища в нашій області. Цього року ми маємо 75 років з часу заснування Української повстанської армії. Раніше ми це робили тільки за нашою ініціативою. В 2006 році, а може в цьому я вже не пригадую, прийнята постанова Верховної Ради України щодо відзначення ювілейних дат у 2017 році і 75-річчя Української повстанської армії уже вперше зафіксовано у цій постанові Верховної Ради України. Тому ми пропонуємо оголосити 2017 рік роком Української повстанської армії, а відповідно і відповідальній структурі зобов'язати розробити систему заходів на вшанування цього ювілею і цього явища в українській історії. Чи є колеги запитання? Є. Прошу записатись до запитань. Чи виступи? Виступи. Добре, прошу записатися до обговорення. Попович Василь Борисович, будь ласка. Попович, фракція «Свобода».
Все ж таки, в розрізі того, що ви сказали, я би все ж таки запропонував, щоб управління культури обласної державної адміністрації одним із питань на сесії обласної ради перед святкуванням нам доповіло план заходів і якісь відзначення цієї значної, як на мене, дати в історії України. Щоб ми мали бачення, як воно буде це все фінансуватися, можливо, додатковий якийсь бюджет, можливо, якісь креативніші заходи. Тобто не просто так, як зазвичай, оскільки це є кругла дата, і ще і лишилося дуже-дуже мало представників, реально тих, які були в той час в лавах Української повстанської армії. Колеги, з уваги на те, що ми вже пройшли питання про формування плану роботи обласної ради, затвердимо, до нього повертатися не будемо, але протокольно давайте зафіксуємо доручення Комісії з питань гуманітарної політики і свободи слова у третьому кварталі, власне, заслухати управління культури обласної державної адміністрації на предмет програми вшанування 75-річчя Української повстанської армії на Прикарпатті. Чому третій квартал? Тому що це буде травень, червень, липень. Заздалегідь ще до жовтня місяця можна буде щось з боку депутатського корпусу уточнити, що потрібно буде винести на сесію. От протокольне доручення таке даємо, я думаю, що це буде правильно. Ткач Романа Володимирович, будь ласка. Олександре Максимовичу, я впродовж того, що сказав мій колега Василь Борисович, цим людям вже майже під 90 або за 90. Питання в чому полягає? Я знаю, що деякі районні ради декілька років назад прийняли рішення про додаткову виплату, одноразову виплату до пенсійного забезпечення. Хотіло би це узнати зараз, як реально ситуація стоїть. Виплачують ці кошти, не виплачують. Бо якщо рік УПА зведеться до того, що ми в жовтні урочисто відзначимо, кожен день вони помирають. І тому те, що казав Василь Борисович, чи це інформаційно, хай вам дадуть таку довідку, і потім ми б зробили зміни до бюджету. Час іде, кожен день для них дорогий. Дякую. Дякую. Колеги, з вашого дозволу я нагадаю. Ми ще в попередній каденції прийняли рішення, бо в кожному районі по-різному ставилися. Хтось тільки пільги давав, хтось якусь доплату давав. Ми в попередній каденції це упорядкували. По 250 гривень у місяць дали з обласного бюджету, рекомендувавши районним і міським радам дати з місцевих бюджетів. І це було дотримано. І сукупно наші ветерани мали 500 гривень. Якщо пригадуєте, у 2016 році ми збільшили цю суму з обласного бюджету щомісячної виплати до 500 гривень і рекомендували районним міським бюджетам так само їм дати до 500. Єдине, Роман Володимирович, що ваше запитання, очевидно, буде раціональним в тому, щоб нам дали інформацію, чи всі райони цю рекомендацію виконали. Щоб не було такого, що в одному районі людина має 500, а в другому має 1000, бо це несправедливо. Тому я просив би департамент фінансів або ж департамент соціальної політики в робочому порядку підготувати таку інформацію і надіслати в обласну раду, щоб ми могли проінформувати депутатів, який стан щомісячних виплат у місцевих бюджетах ветеранам УНУПА. Іваночко Михайло Степанович. Фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Михайло Віночко. У мене виступ звернення до президента України щодо видання указу про заходи з відзначення 75-річчя від створення Української повстанської армії в Україні. Цього року Україна відзначатиме 75-річчя від створення Української повстанської армії, єдиного військового формування, яке під час Другої світової війни відкрито боролися за незалежну Україну. Українські повстанці чинили опір гітлерівській і сталінській імперіям та шовіністичній армії крайовій, маючи підтримку лише місцевого населення. І з гордістю стверджуємо, що українці мали армію, яка не підписала капітуляції, продовжила свою боротьбу до останнього навіть у тюрмах та концтаборах. УПА найдовше з-поміж усіх підпільних рухів Європи вела збройну боротьбу проти Радянського Союзу. Останній бій українські націоналісти дали в 1960 році. Українці мали армію, якою захоплювалися авторитетні військові ХХ століття, а національно-визвольні рухи взяли на озброєння її бойовий досвід. На прикладі Української повстанської армії виховувалася значна частина сьогоднішніх захисників України. 9 квітня 2015 року Верховна Рада України прийняла ще закон України про правовий статус та вшанування борців за незалежність України у ХХ столітті, визнала воїнів УПА борцями за незалежність України. Пам'ять про героїв у минулому породить героїв у майбутньому. У зв'язку з вищевказаним звертаюсь до президента
Президента України щодо введення указу про заходи відзначення 75-річчя від створення Української повстанської армії. І також надати Героя України Мирославу Семчичу. Я думаю, що Президент України обов'язково нашій сесії слідкує у прямому ефірі, він почув це звернення. Підсуряк Манолій Васильович, будь ласка. Манолій Підсуряк, фракція «Свобода», голова постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Пане голово, шановні колеги депутати, пропоную до пункту 2 внести доповнення Департаменту охорони здоров'я ОДА та Департаменту соціальної політики. Оскільки заходи, які треба розробляти, це дійсно Роман Володимирович говорив, це люди, яким під 90 років. І не скільки їм треба спорту, скільки треба опіки соціальної і скільки треба медичної. Тому ці два департаменти, напевно, би мали взяти участь у розробці тих заходів щодо відзначення Дня повстанської армії 75-ї річниці. Дякую. Я поставлю на голосування потім вашу пропозицію. Коцюр Сергій Петрович. Помилково, так? Колеги, ми завершили обговорення. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу. Прошу визначатися. За 69, не голосував 1, рішення прийняте. Ставлю на голосування пропозицію депутата Підсиряка доповнити пункт 2 проєкту рішення. Серед інших підрозділів обласної державної адміністрації, які відповідальні за підготовку власне цього ювілею, так само Департамент охорони здоров'я і соціальної політики. Прошу голосувати. За 63, утримався 1, голосувало 5, рішення прийнято. Розглядається питання про... Я прошу вибачення, каже Манусич, я вже теж запрацювався. Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому з урахуванням проголосованої пропозиції. Прошу визначатися. За 68, утримався 1, голосував 1, рішення прийнято. Розглядається питання про обрання представників до складу постійної поліцейської комісії управління поліції охорони Івано-Франківської області. Проєкт рішення номер 17 в окремому аркуші. Доповідає Виноградник Тарас Теофілович, голова постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупційної політики, люстрації та очищення влади. Проєкт рішення розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупційної політики, люстрації, очищення влади, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Прошу, Тарас Теофілович. Дякую, шановні колеги. Хочу сказати, що відбулося засідання нашої комісії, подані документи. Комісія підтримала пропозицію та висунула на ваш розгляд кандидатуру Мойсишина Богдана Васильовича кандидатом або представником від громадськості в дану комісію. Прошу підтримати. Колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Дякую, Тарас Теофілович. Присідайте, будь ласка. Дякую, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Є. Прошу записатися. Колеги, перед голосуванням я запрошую Мусишина до трибуни. Будь ласка, Романюк Андрій Григорович. Помилково. Черневий Юрій Іванович. Помилково. Попович Василь Борисович. Василь Попович, фракція «Свобода». Ви знаєте, сьогодні склався така ситуація в державі, що міністр Аваков, який очолює своє конкретне відомство, яке називається поліцією, фактично є створеним новим монстром в Україні, оскільки він отримав також керівництво над колишніми внутрішніми військами, а тепер Національною гвардією. І в нього не тільки в руках є поліція, але й Національна гвардія як військова одиниця, яка має танки. І то все решту, що потрібно мати регулярні армії. Відповідно, ми сьогодні отримали такого неконтрольованого монстра в своїй українській державі. Тому
Ми бачимо, скільки добровольців, скільки українських націоналістів сьогодні засуджено, скільки є провокацій з боку поліції щодо мирних зібрань. Ми бачимо, що робиться сьогодні під час блокади цих сепарських територій, коли є спроби силового розгону, і сам Аваков про це заявляє. Ми бачимо про те, що дійсно гноблять наших людей, бо от навіть колега депутат Василь Сенатович говорить, коли вони приїхали з волонтерською місією, в них просто тупо забрали зброю, тому що Аваков дав свою вказівку на території проведення бойових дій, війни, не возити волонтерам зброю. А як вони там мають захищатися? А як вони там мають їхати? Невідомо хто, як там, чим дихає в тій території. Тому я би по цих питаннях, які стосуються поліції, чи підтримки поліції, чи інших питань, не голосував взагалі, оскільки це є відомство, яке сьогодні несе дискредит українській державі. Дякую. Гончарук Олег Романович, помилково. Ткач Роман Володимирович, помилково. Колеги, ми обговорення завершили, пропозиції до проєкту рішення не було. Є пропозиція запросити до слова Богдана Васильовича Мойсишина, кандидата до складу комісії. Будь ласка. Колеги, не заперечуєте? Було бажання побачити чоловіка живо. Досить декілька слів про себе скажіть, будь ласка. Доброго дня. Я цілком підтримую вашу позицію, значить, відносно тих і Національної гвардії, і всіх інших цих збройних формувань, які є. Можу сказати, що я не стою на їхній стороні. Я сам займаюся волонтерською діяльністю, являюсь начальником штабу самооборони області. І думаю, що ви всі присутні в залі знаєте і бачите ту роботу, яку ми проводимо. Ми їздимо і приймаємо участь у всьому, і народна самооборона, вона є з народом. І йдучи в комісію, якщо ви мене делегуєте, воно якраз і з одної сторони там ще мають бути представники, щоб урегулювати цей процес, щоб вже дійсно ми набирали молодих і свідомих людей. Колеги, чи є запитання до кандидата до складу комісії? Немає? Прошу сідати. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися. За 60, утримався 1, голосувало 8, рішення прийняте. Розглядається питання про внесення змін до цільової програми запобігання виникненню надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру та підвищення рівня готовності аварійно-рятувальної служби області до дій за призначенням на 2016-2020 роки. Проєкт рішення номер 18 в окремій брошурі доповідає Оксентюк Ігор Володимирович, перший заступник начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Проєкт рішення розглянуто на засіданнях постійних комісій обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків, з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальної власності, розвитку малого і середнього бізнесу, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Будь ласка, Ігор Володимирович. Доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати. Програма діюча. Ті правки, які вносяться, 4 з них, а зокрема пункт 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, носять чисто технічний характер, оскільки помінялась назва Департаменту цивільного захисту облдержадміністрація, і додається правка 2.5, яка передбачає на 4 роки додаткових 6 мільйонів. Хочу особливо зазначити, що вони не йдуть не з місцевого, не з обласного бюджетів, а йдуть, передбачаються залучити як субвенція з державного бюджету. Колеги, чи є запитання? Є. Прошу записатися. Будь ласка, Мазур Юрій Йосифович. Щось нас багато випадковостей, друзі. Ткач Роман Володимирович.
Шановний Володимире Володимировичу, скажіть, будь ласка, цією програмою передбачається на протязі 5 років виділення більше 30 мільйонів гривень з обласного бюджету, в тому числі от уже цього року 4,6 мільйона гривень з обласного бюджету. Скажіть, будь ласка, на що будуть йти ці гроші? Бо коли ми деколи розглядаємо ось тут такі питання, то все-таки прохання, що вони йшли на матеріальне забезпечення, купити якісь спецзасоби і так далі. Дякую. Я зрозумів питання. Значить, я говорю про те, що програма вже діюча, і кошти йдуть саме на матеріально-технічне забезпечення. В першу чергу, у нас дуже велика проблема з оснащенням, спорядженням. Особлива проблема – це з апаратами захисту органів дихання. І якби основні моменти якраз і передбачені. Крім того, такі моменти, як Прикарпаття є зоною рекреаційною, туризм розвивається, і нам обов'язково треба розвивати і гірську пошуково-рятувальну службу. В цій програмі теж заложені ці моменти. Шевчук Ігор Михайлович. Ігор Шевчук, фракція «Свобода». Я не по програмі питання, але до мене масово по-іншому. До мене масово дзвонять рятувальники, гірські рятувальники, і кажуть, що у вас заплановано якесь реформування. Скажіть, будь ласка, яка є концепція? Тому що вони побоюються, що може бути смішні речі, що рятувальники осмолоди будуть за 75 кілометрів їхати в вигоду і там робити пошукові роботи. Якщо є якась концепція, то, будь ласка, якусь публічно їм і нам також представте. Зрозуміло. Тому що від них є зараз спротив. І щоб не було якоїсь напруги, тому що їм літом рятувати людей, щоб не було якоїсь напруги, будь ласка, це публічно озвучуйте. Так, я почув. Насправді реформується повністю Державна служба з надзвичайних ситуацій і, зокрема, гірського пошуково-рятувальна служба. Ми тим бачимо, зокрема, декілька проблем, декілька слабинок. І розроблена концепція, вона насправді ще не затверджена остаточно. І ті обговорення, про які ви говорите, вони були. Зокрема, буквально 2 тижні назад це питання обговорилось повністю з колективом. Ті умови, які пропонуються концепції, зокрема, для особового складу, вони погоджуються. Концепція передбачає реформування на шкал європейського, скажімо, ГОПР або чеського підходу, навіть не враховуючи, тобто концепція виходить з саме того штату, який існує, і вона саме такий підхід круглодобове чергування, бо вони зараз не знаходяться на круглодобовому чергуванні, а фактично виходить, що чергують постійно, тобто якби така ситуація. І саме так. Зараз після чергового запитання докажете свою думку, хай вже висловить запитання. Попович Василь Борисович, будь ласка. Василь Попович, фракція «Свободи». У мене до вас наступне запитання, я десь на бюджетній комісії його порушував. Є так звані опорні пункти пожежних станцій, зокрема в селі Старий Лисець. Постійно там є проблема з бензином, з фінансуванням, з матеріально-технічною базою. Оскільки Тисменницький район, він географічно дуже складно розміщений, і центр району від тих сіл, які в Лисецькому кущі, дуже далеко, відповідно, з Тисменниці дуже далеко і їхати пожежній, щоб погасити пожар. Є проблема в тому, що треба це якось вирішувати, і вам також. 35 хвилин потрібно їхати в ту частину району. Відповідно, я десь би вас просив звернути увагу на це і допомогти тим пожежним, які є в Ямниці, які є в Старому Лисці, щоб вони мали більш кращу матеріально-технічну базу і щоб вони їх не тягнули тільки силами місцевих бюджетів. Дякую. Я почув, Василь Борисович. Це питання, воно буде ще актуальніше, оскільки в концепції децентралізації і реформування Державної служби надзвичайних ситуацій, саме розвиток місцевої пожежної охорони і волонтерства, вона є пріоритетом. І тому я насправді переживаю за те, що не збудувавши нової системи захисту населення, ми можемо втратити
діючу систему. А, на жаль, у нас так було в 90-х роках при приватизації, ну і так далі, ми це все пам'ятаємо, ці всі біди. Колеги, ми завершили обговорення, не було пропозицій до проєкту рішення. Не завершили ще? Запишіться, будь ласка, для виголошення пропозицій. Піцуряк Манолій Васильович, помилково чи ні? Манолій Піцуряк, фракція «Свобода». Я ніколи помилково не записуюсь. Ігор Володимирович, у мене декілька питань до вас. Бачачи досвід рятувальників, наприклад, у Румунії, де працює служба 112, там тісна співпраця є між рятувальниками і охороною здоров'я, тобто екстреною допомогою. Скажіть, будь ласка, наскільки у вас напрацьована співпраця рятувальників, пожежників і екстреною допомогою? Тому що завжди, тільки бачу, ваша машина йде з сиреною, я запитую, чи не треба там наших людей? Ні, не треба. Ще не доїхши до цього. Думаю, що співпраця має бути. Друге питання. До пункту 21, там, де є оснащення оснащення технікою. Ви маєте на увазі техніка автомобільна чи інша техніка? Бо я вже вам давав на президії запитання. Для вашої служби необхідно рятувальна техніка, яка буде допомагати, не пожежна машина має витягувати снігових заметів, надавати допомогу при породіллям, а це має бути спеціальна техніка, яка може поряд виїжджати. І скажіть, будь ласка, на сьогодні наскільки ваші рятувальники оснащені для того, щоб рятувати при завалах? Я декілька разів був, коли були завали у Криницях, і повірте мені, вони не вміли, на той час не вміли працювати. Вони топтались на тому ґрунті, де під ними були люди. Тобто, напевно, треба більше вчити. І забезпечення пальним ваших підрозділів стане на сьогодні. Дякую. Я прошу вибачення, перш ніж буде говорити. Я змушений зробити це зауваження. Шановні колеги, у нас є декілька етапів розгляду питання. Є доповідь, є запитання, є обговорення і є пропозиції. Ви попросили дати пропозиції. У чому суть вашої пропозиції? Ні, запитання ми вже пройшли давно. А ми давно їх пройшли вже. Ну, я вас дуже прошу, колеги. Я розумію, що ви втомилися. Бракує свіжого повітря, кисню, але слідкуйте за регламентом. Будь ласка. Я готовий відповісти на питання, наскільки зможу. Манолій Васильович, я дякую вам за ці питання, оскільки вони насправді фахові і болючі. Значить, що стосується співпраці? Документально вона є. Є інструкції взаємодії, що при виникненні надзвичайної ситуації, взаємного формування, взаємодії і таке інше. Але система побудована таким чином, що мені, як людині, яка відповідає за реагування, хотілося б краще. Ми в цьому не раз переконалися, коли розбирали, на жаль, ми маємо трагічний досвід і неодноразовий в Івано-Франківському гарнізоні в області, коли гинули наші пожежні. І коли ми розбиралися по, скажімо, станції швидкої допомоги, ми говорили про те, що складніша пожежа, їдуть автоматично. Насправді воно так не завжди буває, стається по факту. Насправді це так, але для цього треба міняти повністю систему, як рятувальної справи реагування, так і... Королик Михайло Михайлович. Михайло Королик, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановний Ігоре Володимировичу, все ж таки, коли Василь Борисович до вас звертався, ви дали відповідь про те, що це потрібно, гарно, треба підтримати, але він вас чітко запитав, що вам заплановано зробити для добровільної пожежної частини, охорони. Тому що дійсно той населений пункт, Старий Лисець, який біля Франківська знаходиться, якщо б не ця добровільна пожежна, то ми мали б багато проблем і нещасних випадків, а також знищеного майна людей. Буквально за останні місяці вона неодноразово виїжджала по населених пунктах, які знаходяться поруч сільським Старим Лисцем, і рятувала майно людей. Тому є до вас прохання все ж таки не просто сказати про те, що це потрібно і гарно, а вжити заходів, допомогти для цієї пожежної охорони, адже
там працюють люди по селах, які фактично не мають багато можливостей для того, щоб якісно робити свою роботу. А сьогоднішній день у них є велика проблема з пальним і обладнанням для їхньої роботи. І їздять вони на транспорті, який досить так морально устарівший. Дякую. Ну, будь ласка, відповідайте. Мене включено? Да, дякую. Значить, ми беремо на прикладі Старий Лисець, як приклад. Да? Тому що у нас таких місцевих команд є, на жаль, не так багато. Але є райони, де взагалі не мають такої місцевої пожежної охорони, скажімо, як Калужський район, Долинський район. Ну, зараз там створилась вишкові тільки щойно-щойно недавно. Питання набагато глибше. Питання в тому, що кожна новостворена громада має відповідати за безпеку і має мати свою, це можна назвати пожежна охорона, пожежна станція. Назвемо це пункт безпеки, де можна поставити і швидку медичну допомогу, і шерифа туди поставити, і навіть комунальну службу, якийсь тракторець. І що конкретно зроблено, ви питаєте мене, для листя? Для листя нам надана допомога, надавалась допомога. Я дуже дякую голові Старого Листя, тому що він насправді на своєму ентузіазмі, а ви знаєте, що там спір іде, до речі, який буде і в громадах. Якщо не створиться в якійсь громаді пожежна охорона, а в сусідній так, а виїзд держава говорить про 20 хвилин, термін дає, до місця події. От в Старому Листі він правильно говорить, чому я тяну свого бюджета і виїжджаю в сусідні села і навіть в Богородчанський район. Він правильно задає питання. Тобто ми маємо створити чітку систему реагування. В першу чергу, не розваливши те, що є. А система реформування, на жаль, передбачає дуже жорсткі речі. Я боюсь, що пожежна охорона діюча може розвалитись. Колеги, будемо завершити розгляд цього питання. Не було пропозицій до проєкту рішення. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися. Сідайте, будь ласка. Дякую. За 63, утримався 1, голосувало 5, рішення прийняте. Розглядається питання про внесення змін до рішення обласної ради від 9.10.2015 року про програму розвитку місцевого самоврядування в Івано-Франківській області на 2016-2020 роки. Проєкт рішення номер 19 в окремій брошурі. Доповідає Гладій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради. Проєкт розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради з врахуванням пропозицій постійної комісії. Будь ласка, Василь Іванович. Шановні колеги, буквально два слова. Мікрофон включіть, будь ласка. Буквально декілька слів. Даним проєктом рішення з метою удосконалення програми розвитку місцевого самоврядування в нашій області до 2020 року пропонується внести ряд змін. А саме, ці зміни стосуються багато технічних питань. Наприклад, пункт 1.1 – рекомендувати обласній адміністрації при підготовці проєкту програми соціально-економічного та культурного розвитку враховувати завдання і заходи даної програми. Пункт 1.2 виписує назву постійної комісії обласної ради, тому що коли приймалася дана програма, то було минуле скликання, що тоді і назва комісії, звичайно, була інша. Пункт 1.3 додатково до сільських, селищних і міських міст районного значення рад додаємо та ради об'єднаних територіальних громад, бо вони також мають право приймати участь в обласному конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Відповідно до сільського, селищного, міського голови, голову ради об'єднаної територіальної громади. Що стосується пункту 1.4, мова йде про основні напрями, за якими розробляються проекти і програми. Відповідно, пропонуються стратегічні та операційні цілі, затверджені стратегією розвитку Івано-Франківської області на період до 2020 року, і перелік цих цілей у вас є. Пункт 1.5 передбачає положення щодо використання коштів
під програми фонд обласної ради на виконання депутатських повноважень, а саме розмір допомоги для однієї особи не повинен перевищувати 10 прожиткових мінімумів, установлених для працездатних осіб. Це є новизна. Пункт 1.6 є технічний, він стосується того, щоб не виписувати назву структурного підрозділу виконавчого апарату обласної ради, а відповідно відповідний відділ виконавчого апарату обласної ради. Пункт 1.7 аналогічний, пункт 1.8 аналогічний. Що стосується пропозиції до проєкту рішення постійної комісії з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування, щоб не писати відповідний відділ, а виконавчий апарат обласної ради. Я думаю, що ми можемо погодитися з цим і поставити на голосування дану пропозицію. Тоді, відповідно, дані пункти 1.6, 1.7, 1.8 будуть звучати виконавчий апарат обласної ради. Отакі зміни пропонуються до даної програми. Дякую за увагу. Колеги, чи є запитання? Немає. Чи є бажання взяти участь у обговоренні? Є. Прошу записатися. Скрипничук Василь Михайлович, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, це все, що в нас було на комісії. То, що озвучив Василь Іванович, перший заступник, все категорично правильно, все уточнено, все зроблено, крім одного. Крім одного. Все інше неправильно. А чому? А тому що? Ви мені розкажіть, хто що буде робити. Я чую справа підтримку. Василь Іванович, ви можете ще раз сказати оті всі хороші речі, які ви сьогодні говорили? Хто що буде робити, як хто буде робити і так далі. Я не хочу, аби наша комісія це робила. І я не думаю, щоб Василь Іванович Мельничук мене заставляв голосувати за це, або підписувати. Ну, Василь Михайлович просить, аби ви ще розказали, хто що буде робити. Так. Детально, хто, куди, що, кому, як. Шановні колеги, ну, я вам скажу таке, от мені підказують, зараз п'ятниця, хресна дорога, люди дивляться, як ми регочимося. Це не зовсім. Ми перетворимо роботу обласної ради в якийсь некоректний регіт. Якщо, Василь Іванович, якщо будете щось відповідати, скажіть, будь ласка. Василь Михайлович, дуже добре опрацювала цей проєкт рішення профільна постійна комісія обласної ради. Я вважаю, що всі уточнення, які є, вони виписані коректно, правильно, вони дадуть можливість удосконалити нам обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Я знаю, що багато було від вас пропозицій правильних. Я прошу ставити на голосування, голосувати. Це дасть нам можливість зробити засідання Ради обласного конкурсу і з 1 квітня оголосити новий обласний конкурс на 2017 рік, враховуючи ці зміни, які запропоновані і в разі їх підтримання. Дякую. Шановні колеги, більше немає бажаючих взяти участь в обговоренні. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу, оскільки була пропозиція комісії. Прошу визначатися. За 68, проти 1. Рішення прийнято. Шановні колеги, постійна комісія обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації і розвитку місцевого самоврядування запропонувала у підпункті 1.4 проєкту рішення вилучити останній абзац, а із підпунктів 1.6, 1.7 проєкту рішення вилучити слова «відповідний відділ». З підпункту 1.8 відповідним відділом залишився цих
підпунктах слова «виконавчий апарат обласної ради» у відповідному відмінку. Себто за ту чи іншу функцію відповідає загалом апарат, а вже в апараті керівництво обласної ради, який відділ призначить відповідальним за ту чи іншу ділянку роботи, це вже буде залежати від поточного розподілу функціональних обов'язків. Хто за таку пропозицію комісії, прошу визначатися. За 66, проти 1, не голосувало 2. Пропозиція прийнята. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу. Завершимо розгляд питання, тоді я дам слово будь-кому. За в цілому з урахуванням проголосованої пропозиції. Прошу визначатися. За 68, проти 1. Рішення прийняте. Включіть мікрофон, бо я бачу, декілька разів піднімає руку Петро Васильович Книжук. Будь ласка. Шановний Олександр Максимович, шановні колеги депутати, у мене є пропозиція, яку я впевнений, ви всі мене підтримуєте. В зв'язку з початком весняно-польових робіт я пропоную завершити засідання нашої сесії сьогодні. Питання порядку денного, які ми не розглянули, розглянути на наступному засіданні, пленарному засіданні. Але перед тим, як завершити наше засідання, я попрошу дати слово для репліки Манолію Васильовичу. Олександр Максимович, я хочу вам сказати, що ми в свій час неправильно прийняли рішення про те, що окремих депутатів ми встановили для них регламент, що вони не можуть виговоритися. Тому сьогодні вважаю також, що ті питання до порядку денного, які ми приймали на цілий рік, нам необхідно провести сесію, де депутати мають поговорити всі, про що хочуть, скільки хочуть, і нічого їм за це не буде. Дякую. Шановні колеги, давайте, а якщо на повному серйозі, я пропоную і прошу. Я поставлю або на голосування, або запитаю вашої ради щодо пропозиції Петра Васильовича, але я прошу як мінімум два питання розглянути, де є внесення змін до програм. Бо без внесення тих чи інших змін неможливим буде фінансування, а воно є актуальним. Тому я все-таки прошу трошки потерпіти. Розглядається питання про внесення змін до регіональної цільової програми підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлово-побутових умов сільського населення «Власний дім» на 2016-2020 роки. Проєкт рішення номер 20 в окремій брошурі. Доповідає Гаврилко Тарас Йосипович, голова обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Проєкт розглянуто на засіданнях постійних комісій обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків. З питань аграрної політики земельних відносин рекомендовано розглянути на сесію обласної ради. Постійна комісія обласної ради з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури, дорожнього та житлово-комунального господарства рекомендувала до розгляду на сесії з врахуванням пропозиції. Пропозиції у цій самій брошурі. Я просив би, Тарас Ісович, дуже коротко суть змін. Дані зміни розроблені обласним фондом підтримки, погоджень, прийняті розпорядженням адміністрації. Суть змін в тому, що в проєкті попередньої програми були закладені планові кошти з державного бюджету. І також в 2016 року були зміни, згідно яких в нас збільшилася величина надання кредиту на житло. У нас було 200 тисяч, стало 300 тисяч. І тому ми просимо збільшити фінансування програми в частині обласного бюджету загального фонду. На 2017 рік на 750 тисяч гривень, на 2018 – 800 тисяч, на 800 тисяч гривень, на 2019 – на 850 тисяч гривень і на 2020 – на 900 тисяч гривень. Це поможе хоч якось допомогти людям реально існувати програмі і людям допомогти для будівництва житла. Зрозуміло. Колеги, чи є запитання? Немає. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає. Колеги, оскільки є пропозиції комісії, ставлю питання на голосування проєкт рішення за основу. Прошу визначатися.
За 64, 0,5. Рішення прийнято. Колеги, пропоную вам пропозиції комісії з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури та дорожнього житлово-комунального господарства. Пропозиція перша. Контроль покласти на заступника голови обласної ради Сергія Басараба, а не Гладія, бо це згідно функціональних обов'язків його сфера відповідальності. Прошу визначатися. Прошу включити голосування. Він не голосує. І треба було оголосити, що конфлікт інтересів. За 62, проти 1, не голосувало 7. Рішення прийнято. Пункт 2 проєкту рішення викласти в редакції. У вас є редакція в документах. Треба, щоб я читав? Ні. Не треба. Ставлю на голосування пункт 2. Прошу визначатися. За 65, проти 1, не голосувало 4, рішення прийнято. І третя пропозиція. У переліку заходів, обсяги та джерела фінансування регіональної цільової програми підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлово-побутових умов сільського населення власних дім на 2016-2020 роки, додаток 2 до програми, графу виконавець заходу, надання пільгових дострокових кредитів індивідуальним сільським забудовникам в обсягах наявних ресурсів, доповнити словами «Ради об'єднаних територіальних громад». Це завжди треба слідкувати, бо ми завжди не враховуємо. Для нас ця новинка не завжди в документах врахована. Ради об'єднаних територіальних громад. Хто за цю пропозицію? Прошу визначатися. За 68, проти 1, не голосував 1. Рішення, пропозиція прийнята. Колеги, з урахуванням проголосованих пропозицій ставлено голосування проєкт рішення в цілому. Прошу визначатися. За 65, проти 1, не голосувало 4. Рішення прийняте. Розглядається питання про внесення змін до програми розвитку освіти Івано-Франківщини на 2016-2023 роки зі змінами. Проєкт рішення номер 21 в окремій брошурі доповідає Кімакович Віктор Євстахович, директор департаменту освіти, науки, молодіжної політики обласної державної адміністрації. Проєкт розглянуто на засіданнях постійних комісій обласної ради з питань гуманітарної політики та свободи слова. Із питань бюджету, фінансів та податків обидві комісії розкладували до розгляду на сесію обласної ради. Прошу, будь ласка, Віктор Ісаєвич, коротко суть змін. Шановний голово, шановні депутати, зміни стосуються трьох розділів. Йде мова про збільшення видатків на фінансування внутрішніх санвузлів у загальноосвітніх школах. Йде мова про підтримку дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міста Рогатин. Йде мова про підтримку позашкільної освіти в області, відповідно до листа Міністерства освіти України. Колеги, чи є запитання? Немає. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Є. Прошу записатися. Ну, люди себе бадьоро почувають. Будь ласка, Підсуряк Манолій Васильович. Підсуряк, фракція «Свобода». Шановний Віктор Юстахович, тут додаток номер 3 є розвиток загальної середньої освіти. Я все розумію, але скажіть, будь ласка, оці заходи не спричинять до закриття якихось середніх шкіл, тобто понижень їх у статусі першого-третього ступенів. На цей рік не передбачається, чи вони всі залишаться школами першого-третього ступенів? Чи планується у вас такі організаційні заходи? Ну, Васильович, ми проти закриття будь-якої школи, але рішення приймають відповідні органи місцевого самоврядування, тобто районні ради. Колеги, більш немає зауважень, пропозицій до проєкту рішення. Ставлю голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися.
За 67 утримався 1, не голосувало 2. Рішення прийнято. Колеги, 18.09, я повертаюся до пропозиції Петра Васильовича Книжука. Є потреба ставити на голосування? Немає, немає. Одну хвильку, зараз дам тоді слово ще, хто бажає виступити. Колеги, в такому разі ми припиняємо нашу роботу, робимо перерву. Всі. Добре, добре, нема питань. Є пропозиція поставити на голосування, шановні колеги. Отже, хто за те, щоб зробити перерву в сесії обласної ради, прошу визначатися. Хто за? За 27, проти 12, утрималося 2, не голосувало 29. Я не зрозумів, колеги, що ми ставимо? Ще раз ставлю на голосування. Шановні колеги, хто за те, щоб зробити перерву в сесії? Хто за? За 28. Питання процедурне. Для того, щоб прийняти процедурне питання, потрібно 1/3 голосів. 1/3 за те, щоб зробити перерву у нашому засіданні. Шановні колеги, сесію продовжимо 24-го. Прошу всі матеріали зберегти. Ми додамо матеріали тільки до тих питань порядку денного, які не вичерпані. Все. Дякую, до побачення.